МЗС України Павло Клімкін закликає Захід продовжити тиск на Кремль і посилити санкції. На думку міністра, це було б логічно після того, як Москва підтримала псевдовибори на Донбасі. Клімкін вважає, що так звані перегони не покращать ситуацію на Сході. Цитую, це фальсифіковані вибори з фальшивими спостерігачами, підробленими списками виборців і нелегітимними результатами. За словами Павла Клімкіна, достукатися до Кремля можна лише шляхом тиску, а саме через новий пакет санкцій.